На борцівському килимі в Хмельницькому – учасниця відкритого обласного турніру «Олімпійські надії Поділля». Спортсменка в червоній формі, 13-річна сумчанка Поліна Тарабар, слухає настанови батька за сумісництвом тренера і продовжує боротьбу за перемогу в першій сутичці турніру. В підсумку виграє. Хотіла позмагатися, поборотися, перевірити свої сили, на що я здатна. Спортсменка говорить, що під час сутички казав тренер. Багато настанов, їх я всіх не перечислю. Гарно, коли тата тренер. Тренер Поліни Руслан Тарабар боротьбою доньки-вихованки розповів задоволений. Суми, з його слів, на турнірі представляє команда в складі 20 чоловік. Приїхали, каже, аби побачити рівень їх підготовки. Перевірка своїх здібностей і підготовка чемпіонату України серед молодших юнаків та дівчат. Два дні за першість відкритого обласного турніру з вільної боротьби «Олімпійські надії Поділля», зі слів його головного судді Юрія Дячка, змагалися півтисячі спортсменів з 20 областей України. Переможців обирали серед дівчат, юнаків і кадетів. Для того, щоб стати чемпіоном нашого турніру, треба перемогти 4 поєдинки. Насамперед, це змагальний досвід для спортсменів, для закладання фундаменту на майбутні більш вищі змагання, як чемпіонати України, чемпіонати Європи. Чекає на фінальну сутичку чемпіон України з вільної боротьби 16-річний хмельничанин Андрій Криськевич. Говорить, за чим прийшов на турнір. Поборотися, показати себе, набратися свого опиту, потім виступати на Україні по U17 та вибороти майстра спорту України. Зі слів головного судді, участь у турнірі, який для Хмельницького є традиційним, беруть спортсмени зі званнями і новачки. Спортсмени є різного рівня. Для молодих спортсменів це набути досвіду, для спортсменів вже більш досвідчених удосконалити свою техніку, свою майстерність. Тобто для кожного спортсмена, який приймає участь в наших змаганнях, він звідси щось для себе корисного візьме. Найбільше медалей на турнірі в Хмельницькому, розповів Юрій Дячок, здобули борці з Київської, Львівської, Полтавської та Хмельницької областей. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.